На автошляху Харків-Сімферополь у Мелітопольському районі сталася смертельна ДТП. Водій Ауді, рухаючись в напрямку Якимівки, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення із Тойотою. Внаслідок аварії водій та пасажир Ауді загинули на місці. Їх тіла деблокували із автомобіля рятувальники. Водій та пасажири Тойоти отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Їх шпиталізували. Розпочато досудове розслідування. Тим часом правоохоронці розслідують обставини ще однієї аварії, що сталася на автодорозі Запоріжжя-Донецьк біля села Матвіївка. Водій ЗАЗу рухався із Вільнянська в бік Запоріжжя і скоїв наїзд на двох жінок, що переходили проїжджу частину в невстановленому місці. Внаслідок зіткнення пішоходи загинули на місці. Ще одне життя цими вихідними забрала пожежа. На території приватного домоволодіння на вулиці Гоголя у Приморську загорілася житлова кімната. Полум'я охопило 16 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1941 року народження без ознак життя. А у Шевченківському районі Запоріжжя по вулиці Руставелі загорілася літня кухня. Вогнеборці встановили, що на площі 15 квадратних метрів горять домашні речі. Загоряння ліквідували вже за півгодини. Постраждалих немає. В лісосмузі неподалік Енергодару поліцейські виявили 5 чоловіків, які здійснювали незаконну вирубку дерев кримської сосни. З місця події правоохоронці вилучили трактор з причепом, деревину та бензопили. Фігурантам загрожує штраф до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або півроку арешту чи обмеження волі до 3 років на розсуд суду. У Запоріжжі невідомі напали та побили депутата обласної ради Дмитра Майстра. За попередніми даними, четверо нападників підстерегли народного обранця біля його офісу на вулиці Шкільній і накинулися на нього із кастетом. Наразі потерпілий знаходиться у лікарні зі зламаним носом та розірваними тканинами обличчя. Вирішується питання правової кваліфікації події. Причини та обставини інциденту встановлюються. Нагадаємо, невідомі вже двічі громили приймальню депутата в Кошугумі.